Поговоримо з гостем нашого етеру, який з нами наживо. Віктор Прошкін, політичний експерт, директор громадської організації Гроуфорд Інститут. Я вітаю вас, пане Вікторе, в етері. Добрий день. Добрий день, доброго здоров'я. Навзаєм, пане Вікторе, ваша реакція з приводу отих сьогодні рішень країн світу, Європейського Союзу, які ми маємо. І тут нам поки що так говорять і Борис Джонсон, і Джо Байден, що це такі перші ластівки, такі різкі рішення, які можна було ухвалити швидко. І готують вони пакет санкцій проти Кремля. Маємо заяву Олафа Шольца про зупинку сертифікації Північного потоку-2. Наскільки боляче вдаряють ці рішення нині по Москві, і чи може світ зробити більше? Ну, звичайно, що ми очікуємо завжди більших санкцій, ніж вони запроваджуються, але все ж таки те, що так оперативно почали реагувати, говорить про те, що в Європі і Сполучених Штатах досить серйозно сприйняли загрозу російського вторгнення. І дійсно персоналізація цих санкцій. Знаєте, мені сподобалась дуже така фраза, яку я прочитав на одному ресурсі, відкрити цю російську ляльку, матрьошку, знаєте, щоб знайти ту власність, ті рахунки, які належать, скажімо, там тим людям, які приймали рішення. І якщо безпосередньо це буде зроблено, це, ну, я думаю, що це може вплинути безпосередньо на оточення Путіна і на прийняття тих рішень, які відбуваються в Кремлі. Якщо порівнювати, от вчорашній такий спіч був дуже цікавий очільника Кремля, де він дуже багато згадував Радянський Союз, комуністичну партію і їх очільників. Але було дуже смішно це наблюдати, тому що на відміну від очільників комуністичної партії, ми маємо справу з олігархами, які мають рахунки в європейських західних банках, в азійських банках, мають нерухомість, мають дітей, які живуть, навчаються, більшість свого життя провели за кордоном. І, ну, це, скажімо так, зовсім інші люди, і їм є що втрачати. І я думаю, що якраз, якщо натиснути на ці болючі точки, то, скажімо так, якщо не сам очільник Кремля, можливо, це людина, скажімо так, яка, ну, не зовсім здорова в своїх амбіціях і в своїх планах, але навколо, я думаю, що все рівно є притомні люди більш-менш. До речі, було дуже цікаво спостерігати, як очільник Держдуми доповідав якраз про ці всі прийняті рішення, запинався. Тобто було видно, що його змушували щось сказати. От, і що вони всі, я так, ну, от, це така моя особиста думка, відчували себе, скажімо так, причетними до скоєння певного злочину. І тому були невпевнені. І це передалося. Ну, дуже серйозно. Ця атмосфера от така була дуже гнетуча, в якій вони це все благословляли, затверджували. І тому я думаю, що всередині цієї групи людей, і навіть тих людей, які входять до Державної Думи, безперечно, що не всіх, а багатьох, я думаю, що є роздуму про те, що все, що нажито не посильним трудом, ну, тобто награбовано фактично. Тому коли він посилався на те, що в Україні тут є олігархи, олігархічні режими, то, знаєте, він не побачив, перш за все, якраз бревна в власному оці. Так, пане Вікторе, я хочу в продовження нашої теми саме про визнання, про той спіч, так, про який ви щойно згадали напередодні від Путіна, про його тези, так, що начебто ось так звані очільники народних республік хочуть миру, просять допомоги, а така ж Україна на них нападає, вони бояться. Я хочу зараз, аби вивели на екран режисера інформацію, яку оприлюднила Служба безпеки України, про ті фейки, які розповсюджували в Росії, загалом на світ, намагалися експортувати оту брехню. Служба безпеки України оприлюднила розмови бойовиків так званих ЛДНР, які днями обстрілювали мирне населення на сході України. Співробітники СБУ отримали їхні розмови у лютому 2022 року. І, власне, на оприлюдних записах, які також оприлюднила Служба безпеки України, чути, як терористи та мешканці тимчасово окупованих територій говорять наступні тези.
між собою вони зізнаються, що самі влаштовують провокації та обстрілюють мирне населення. Вони ж обговорюють накопичення російських військ, у тому числі залучення чеченців полку Кадирова. Вони дивуються, що сили Збройних сил України не ведуться на провокаційні обстріли бойовиків. Вони ж розповідають, що самі бойовики влучили в будку Росії. Раніше отакий фейк поширювала ФСБ і називала це обстрілом Україною прикордонного пункту в Ростовській області. І вони ж підтверджують, що їхні снаряди потрапили у Луганську теплоелектростанцію, внаслідок чого місто Щастя залишилося без електро-, водо- і теплопостачання. Пане Вікторе, оця вся інформація, оці записи, якщо їх бачить світ, і ми маємо докази оцих провокацій, як воно грає нині на позиції Путіна у цьому питанні? Ну, перш за все, треба зрозуміти, що російська пропаганда, вона є досить серйозною, і, скажімо так, все ж таки більшість російського населення, вона, ну, обробляє, і більшість російського населення підвержена цій пропаганді, інформації, і вона сприймає це, ну, як схиблено. Але, скажімо так, вже дещо до них доходить. От вже стала з'являтися така інформація з соцмереж від тих людей, які навіть з ЛНР, ДНР попали, скажімо так, в окопи вже безпосередньо, яких туди загнали, і вони перелякані, і вони відчувають себе, скажімо так, гарматним м'ясом. От. Так само тих призовників, яких зараз набирають на призов до лав Збройних сил Російської Федерації, також поширюються такі відео, де молоді люди обурені, там не приховують власних емоцій, ну, про те, що відбувається, що це їх, ну, зовсім не влаштовує такий перебіг подій. Абсолютно зрозуміло, що ці люди демотивовані. От. І, звичайно, що в умовах надання їм достойного опору, то, скажімо так, ця армія, вона не витримає. Ще невідомо, де вона, куди вона може розвернути свою зброю і на кого. От. Пане Вікторе, існує зараз отак дві думки, якщо подивитися так, знаєте, з одного боку, сьогодні українські дипломати, теперішні і колишні, говорять про те, що ось це визнання так званих ЛДНР Путіним, воно дає йому таке поле для ескалації збройного конфлікту, для вторгнення нового в Україну, начебто так, для захисту російськомовних на території Донбасу, на території Донецька і Луганська. А з іншого боку, багато аналітиків говорять про те, що навпаки, Путін зараз хоче, так, знаєте, під прапорами Росії завести туди військо і сказати, ми принесли сюди мир. Насправді це Україна такий агресор, Україна лякала людей. Ви до якої думки схиляєтесь? Я схиляюсь в тому, що Путін не зупиниться. І він це говорив в своїй програмній промові. І він це написав ще декілька місяців по тому на своєму власному сайті президента Російської Федерації. Про те, що він, скажімо так, не визнає ті історичні події, які трапилися, умовно кажучи, починаючи з 1917 року. Він дуже багато спорить з вождем большевиків Леніним, от, доводить, що той був неправий. От. Він вигадує якісь нові сторінки історії України. От. І це говорить про те, перш за все, що він не визнає Україну як державу. От, що він намагається відновити Російську імперію, ну, Радянський Союз, що завгодно називайте це, ну, як завгодно це утворення. Але, ну, треба зрозуміти, що поєднувало монархістів в свій час, в 17-му році, і, ну, 18-му, і большевиків. Те, що вони хотіли відновити Російську імперію. Навіть попри те, що Ленін говорив про право нації на самовизначення вплоть до відділення, створення національної держави, але це було, скажімо так, такою спеціальною тезою для того, щоб підняти національний рух, який б розшатали тоді Російську імперію, і дозволили швидше прийти до влади большевикам. Потім тим скористалася і знов об'єднала це все, ну, в інше формування, але на тих самих засадах, фактично, які називалися Радянським Союзом. Так, пане Вікторе, і ще в продовження хочу, ви сказали, що ви все-таки підтримуєте тезу, що і вважаєте, що Путін не зупиниться, і нині в Раду Федерації РФ надійшло звернення Путіна про використання Збройних сил РФ за кордоном. Про це розповів очільник, власне, цієї Ради Федерації.
Як ви думаєте, це є отаким ще однією ластівкою, що Путін хоче нового вторгнення, і йому потрібен оцей такий, ну, умовний дозвіл? Ми розуміємо, що йому не потрібен дозвіл від Ради Федерації, тим не менш. Ну так, звичайно, він хоче розділити свою особисту відповідальність з іншими, скажімо так, підозрюваними, з іншими злочинцями. От, і тому йому це потрібно. Він хоче це такий чин легалізувати. Але зрозуміло, що ну, застосування таких збройних сил може бути не лише в Україні, в прибалтійських країнах, в Польщі, ну, в тих країнах, скажімо так, які належать до умовної сфери інтересів Російської Федерації. А де ці інтереси закінчаться, ми ж з вами абсолютно це не знаємо. Тому саме головне для нас – це підсилювати наші збройні сили, от, і робити все для того, щоб стримати цю агресію. І, власне, так, ми маємо інформацію з Білого Дому про те, що о 21:00 за київським часом буде виступ президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена з питання України, про небезпеку в Україні він буде говорити. Дочекаємося, можливо, нового пакету санкцій, дочекаємося тез, можливо, інформації розвідки американської, і будемо говорити в наступних етерах. Я дуже дякую, пане Вікторе, що ви були з нами. Віктор Прошкін, політичний експерт, директор громадської організації Growth Institute, був нині з нами на зв'язку.